Салям алейкум! Вітаю! Ми на різдвяному дипломатичному благодійному ярмарку Charity Fair 2025, який організовує Асоціація подружжів українських дипломатів за підтримки Міністерства закордонних справ України. Ярмарок уже третій рік поспіль об'єднує небайдужі серця разом для України, створюючи простір добра, взаємопідтримки та єдності. Благодійний дипломатичний ярмарок проводиться з 2023 року за ініціативи Асоціації подружжів українських дипломатів, і ми дуже цінуємо партнерство, яке ми вибудували в спільній синергії з Генеральною дирекцією з обслуговування дипломатичних представництв, також Асоціацією дружин послів Києва і також Міжнародним жіночим клубом. Ми опікуємось разом з нашими учасницями асоціації такими проектами благодійними, які дуже важливі для нас і відповідають нашим світоглядним цінностям. Представники дипломатичних місій із понад 29 країн презентують свої національні традиції та культуру. Серед учасників і кримсько-татарський майданчик, де представлені роботи кримсько-татарських митців. Вперше на традиційному щорічному дипломатичному ярмарку представлений кримсько-татарський стенд. І це має особливе значення. Як координатор кримсько-татарського напряму в Асоціації подружжів українських дипломатів мала честь долучитися до його організації. Участь кримсько-татарської спільноти і наших майстрів є важливим кроком у збереженні і популяризації культури корінного народу Криму. Для нас принципово важливо говорити про Крим і показувати його у всій його красі. Дипломати, українські майстри традиційних ремесел, крафтяри, дизайнери та громадські організації знову об'єднають свої зусилля задля допомоги тим, хто найбільше потребує нашої з вами підтримки. Виручені кошти з ярмарку передаємо на ініціативи благодійних організацій, які опікуються людьми з інвалідністю, притулками для тварин, а також для діток і мам, які найбільше цього потребують.